Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Наступна тема – міжнародний бізнес-форум як побудова зовнішнього іміджу України. У нас в гостях Ольга Радзюк, керуючий партнер компанії «Олером», Андрій Годованець, керуючий партнер компанії «Олером», Володимир Ставнюк, голова правління Державної інноваційної фінансово-кредитної установи Міністерства економічного розвитку і торгівлі України та Річард Герц, консультант фонду ЮНІСЕФ в Україні, проект «Юрепорт». Друзі, прошу до слова. Доброго дня. Я хотіла би розповісти основну мету «Олером Форум Ван». По-перше, це розвиток, який ми даємо не тільки для бізнесменів нашої держави, а ще для молоді. Далі, це затвердження іміджу, міжнародного іміджу України, тому що всі спікери, яких ми організовуємо в рамках «Олером Форум Ван», вони являються дуже відомими людьми, і вони приїздять до України вперше. І далі, це можливість повністю організовувати нові моменти співпраці, економічних зв'язків завдяки також залученням відомих людей бізнесу, які приїжджають до нас як спікерами. І робити більш сприятливою інноваційну і інвестиційну політику в нашій державі. Почнемо з запитань зразу. Ну, під інвестиційною, інформаційною і всією решту політикою, знаєте, в цілому форум, «Олером Форум Ван», він покликаний на розвиток. Розвиток людини. Якої людини? Перш за все, звичайно, української. З людини починається далі розбудова держави і всього решту. Ми б дуже хотіли вкладати в нашу молодь. Ми дуже хочемо вкладати не тільки в нашу молодь, але в більш доросле покоління, яке сьогодні так само дуже хоче вчитися чомусь новому, щось змінити в своєму житті. І в цілому тим людям, які сьогодні 35-40, вони готові помінятися на 180 градусів і почати щось нове. Ми хочемо дати їм цей поштовх, хочемо стимулювати їх до якихось нових дій, звершень і так далі. Такими форумами, знаєте, коли людина приходить і надихається цією емоцією, цими відчуттями, цим запалом і так далі, нічого іншого не може замінити той форум, який людина може прийти і відчути цю атмосферу, коли багатотисячний натовп однодумців хоче в своєму житті чогось досягти. Це і нетворкінг, це знайомство з такими ж однодумцями, як ти, і спілкування, а може навіть в цьому спілкуванні народжуються нові ідеї, і як ідея форуму від мрії до результату, в них так само створюється якась мрія, якась ідея, потім реалізовується в результат. Я ще хочу додати, і ще «Олером Форум Ван», він має таку мету – відкривати Україні нові знання, нові бачення і нові технології, які повністю реалізуються уже у світі. Хочеться, щоб Україна була причетна до цього і змогла свій потенціал реалізувати якнайкраще. І тим самим, щоб ментальність нашого суспільства, вона піднімалась, і ми займали почесне звання країни з високого рівня розвитку, взагалі у світовому плані. Доброго дня. Ну, від імені Державної інноваційної фінансово-кредитної установи, від імені Міністерства економічного розвитку і торгівлі, ми, звичайно, вітаємо наших партнерів, компанію «Олером», за той важливий внесок, який вони роблять, власне, в розвиток розуміння і мету інноваційного розвитку України. Всі, напевно, пам'ятають, що колись було таке гасло або завдання, говорить, роль особистості в розвитку історії. От роль Стіва Возняка, який буде головним спікером у цьому форумі, його приїзд в Україну, власне, важко переоцінити. Перший меседж, що етнічний українець зміг побудувати найбільшу, найкращу, найефективнішу, найінноваційнішу компанію якби, в світі. І той сигнал, який ця людина своїм виступом на цьому форумі може дати нашої молоді, я ще раз кажу, дуже важко переоцінити. І друге питання до уряду. Чому от наші такого роду мрійники, винахідники
вони реалізують своє бачення в інших країнах. І, звичайно, питання, яке стоїть зараз перед урядом, зробити все можливе, щоб ці люди, наші винахідники, залишалися в Україні. І що для цього треба зробити, як це зробити? Власне, ми чекаємо відповіді від наших спікерів на цьому форумі. Сподіваємось, буде цікаво. Ну і друге, що роблять молоді люди, які зробили такий амбітний захід в Україні, ще велика соціальна навантаженість. В рамках форуму передбачена безкоштовна передача квитків найкращим студентам. Був зроблений окремий відбір дійсно найкращих, найефективніших, найрозумніших студентів, які отримують безкоштовне право поспілкуватися зразу з гуру інноваційної діяльності світового масштабу. Ми так само це вітаємо. Ще раз дякую вам. Доброго дня, Герц Річард, консультант ЮНІСЕФ для проєкту «Репорт». Вже колеги дуже багато сказали слово «молодь», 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 і я вже не можу стриматися, тому що дуже приємно, що на форумі буде присутня велика кількість молоді. І якраз проєкт «Репорт», який буде присутній на даному форумі, він націлений на те, щоб підтримати цю молодь, яка там буде. Власне, з вашого дозволу кілька слів. «Юрепорт» – це проєкт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, який реалізується в Україні з 2015 року. І це безкоштовні СМС-опитування для молоді, за допомогою яких вони можуть висловити свою думку стосовно важливих тем в Україні. Ми вже провели більше 60 опитувань, і наразі таких людей, молодих, які висловлюють свою думку і бажають щось змінити в своїй країні, їх вже більше 45 тисяч на конкретно на даний момент. Якщо ми казали про, в принципі, роль молоді, наприклад, на цьому форумі, то, на мій погляд, ми точно там знайдемо людей, які прийдуть не просто надихнутися, але і навчитися чомусь, і конкретно з даного моменту форму вже почати щось робити і щось змінювати. Я це говорю, звичайно, що не з простих слів, а власне з даних, тому що за нашими даними, якраз за опитуваннями, які ми проводили, відсоток молоді дуже великий. Якщо буде точним, то 63% наших опитуваних – це люди, які вже хочуть почати щось робити, але не можуть, наприклад, через брак знань в менеджменті або брак просто часу банально. Але наш проєкт не лише опитує стосовно тем освіти, здоров'я і подібних, але, наприклад, презентую вам результати стосовно того, що участі, в принципі, в молоді в прийнятті рішень. Працюючи з організатором форуму, я побачив, що дуже багато людей з організаторів, конкретно вони є самі представниками молоді. І це показує, наскільки велику роль молодь грає, в принципі, в сучасних процесах, яка б ця сфера не була. От конкретно за цими даними, майже 94% молоді хочуть брати участь у прийнятті важливих рішень і бути безпосередньо залучені до важливих процесів. Поки що в мене все. Дякуємо вам. Колеги, зараз переходимо до запитань, ремарок, коментарів, все, що бажаєте. Хто хотів би взяти слово, прошу. Представляйтеся, будь ласка. Доброго дня, Ірина, Кіфанд Мідіа, ресурс підприємництва та можливості для молоді. У мене два питання. Перше до, я так розумію, пана Ставнюка. Чи могли б ви трошки детальніше розповісти про процес відбору студентів, які отримали безкоштовні квитки? А друге я потім задам, якщо дозволите. Після того, як організатори передали своє бажання приймати участь в такому соціальному проєкті, як запросити молодих перспективних студентів, інформація була надана Міністерству молоді та спорту, Міністерству економічного розвитку і торгівлі. Була надіслана інформація майже усі провідні вузи України з пропозицією надати ті перелік людей, які своєю учобою, своїми знаннями, своїм бажанням готові приїхати на цей форум. Наразі будуть представники зі всіх куточків України. Будуть зі Львова, будуть з Миколаєва, будуть з Одеси, з Києва, з Херсону. Тому такий захід він став таким національним, насправді, проєктом. Дякую. Дякую. Я можу друге запитання задати?
Запитання до пана Річарда. Я, можливо, не розумію, але до чого дитячий фонд ЮНІСЕФ, як має дитячий фонд відношення до організації дорослого форуму? Дякую. Дякую за питання. В даному контексті ми, власне, говоримо про проєкт «Юрепорт». Це, якщо ми беремо більшість проєктів, якими займається ЮНІСЕФ, то, звичайно, що вони стосуються дітей в більшості випадків. Оскільки тут є присутня тема молоді, то, в принципі, «Юрепорт» це бачить як можливість з цією молоддю поспілкуватися і розповісти їм про такий проєкт і те, що вони можуть до нього долучитися і справді висловлювати свою думку стосовно важливих тем. Тобто це люди, наша цільова аудиторія, по суті, яка нам не байдужа. Якщо настільки перспективні люди збираються в одному місці, ми дуже хочемо з ними поспілкуватися і розповісти, які в них ще є можливості. Таким чином, показавши проєкт «Юрепорт». Колеги, ще маєте запитання? Олег Бойчун, Галабацька рада, Міністерства енергетики. В всьому світі йде бум зелених технологій, а в Україні він, мабуть, вже, мабуть, і закінчується. А пане Андрію, як ви бачите в Україні ці зелені технології, молодь? Наскільки Україна до того готова? І що у вас буде на форумі по зелених технологіях? Дякую. Складно відповісти про питання. На питання про зелені технології, враховуючи, що передові країни сьогодні на урядовому рівні про це дуже багато говорять, але про впровадження зелених технологій насправді піклуються приватні компанії. Мова йде, звичайно, ну, ми, знаєте, цей форум, він більше форум інноваційний. Нинішні інновації, вони тісно переплітаються із зеленими технологіями в тому числі. Сказати, що на форумі буде розмова про інноваційні зелені технології, я не готовий, тому що спікери, які будуть виступати, вони будуть ділитися тим, наскільки вони пройшли свій шлях, з якими проблемами зіштовхнулися. Це частково буде і такий надихаючий спіч одного, другого, третього спікера. Частково буде досвід того, що не варто робити одного, другого і третього спікера, які вони пройшли шлях на цьому встановленні і досягненні своєї мети, своїх результатів. Тому про зелені технології ми, сказати, що ми подумали, щоб він в цьому напрямку рухався з форум, ні. Але цікаве запитання від вас, треба навіть задуматися, тому що наші майбутні проекти, які ми плануємо, це починаючи від окремих форумів для жінок і не виключено, що закінчуючи зеленими технологіями насправді. Дякую. Дякую. Я хотіла би додати, правильно сказав мій партнер, що дійсно, якби на цю тему ми взагалі не налаштовували форум, але якщо вважати дійсно, скільки зараз проєктів в інноваціях присвячено зеленим технологіям, то все може бути, і спікери можуть і цю тему зачепити. А також в нас буде зона стартапів, і я думаю, що все можливо, що який стартап буде присвячений саме і зеленим технологіям. Якщо я вас запрошую на форуми, можна тільки на форумі вже почути і побачити, як ця тема буде причасна до форуму. Прошу, наступне питання. Владислав Нишківський, «Український інтерес». З приводу стартапів, у мене таке запитання, чи готова держава підтримувати стартаперів? Як було вже зауважено, у нас дуже багато талановитої молоді. І чи готова держава долучатися до різноманітних проєктів? І як це буде виконано, як це буде виглядати? Ну, по-перше, у держави вже немає виходу. З цього треба починати. Наша держава 20 років працювала на аутсорс. Ми давали людей в інші країни, ми віддавали якби, наші ідеї, які працюють в інших країнах і показують своє, якби, і свою ефективність. Тому головна задача, яку зараз прем'єр-міністр Гройсман озвучив, це створення інноваційної нової держави, такої так називаємо української мрії. Що для цього робиться?
Ну, по-перше, якби наша установа передбачена законом, яка виступає інвесторам з боку держави в інноваційні проекти, в тому числі в зелені технології. Друге, згідно нового закону, який буде найближчим часом передано Верховну Раду для розгляду, підтримку інноваційної діяльності в Україні, передбачена така революційна модель підтримки стартапів. Вона є надсучасна, скажімо так, це проект Ізраїля і Великобританії тільки діє, це створення інноваційної біржі, так називаємої такої IPO по-українськи, українське IPO стартап-проєктів. Засновниками цієї біржі буде держава і в тому числі потужні інвестфонди з-за кордону. Для того, щоб кожен працівник, кожна молодь, кожен студент, яка зараз проблема? Ніхто не знає з наших інноваторів потенційних, куди треба йти, до кого звертатись. Ми оновили сайт, ми бачимо, пішов потік запитів, просто люди не знають, де йти. І друге, що держава створює, при цій біржі буде створено колегіум, який буде навчати, як правильно виводити на IPO свій стартап. Я думаю, що якщо цей найближчим часом закон буде розглянутий і прийнятий, це дасть напотужний поштовх для розвитку інновацій в Україні. Це так, в двох словах. А чи дозволить це припинити відток мізків з України, розумної молоді? Ну, ми можемо довго говорити про проблеми стартапів. Головна проблема, да, це інтелектуальне право. Друга проблема – корпоративне право. Да, у нас наразі приватна власність ще не так захищена, в тому числі особливо інтелектуальна власність, як такий захист роблять європейські або там наші партнери за океаном. Перше, біржа саме створена для того, щоб залишати їх на рівні корпоративного права України. Тобі ж виводиться стартап на біржу, реєструється юридична особа, частку цієї юридичної особи викуповує держава, маленьку там до 10%, і тим самим ми бронюємо цей стартап на початку в Україні. Це якби то, що нам зараз кажуть наші партнери, насправді це буде потужна підтримка. І це буде залишати такий інноваційний бізнес в Україні. По крайній мірі, ми на це дуже сподіваємось. Дякую за питання. Колеги, ще запитання, прошу. Якщо запитання поки що скінчилися, я тоді, мабуть, одне запитання від мене. Панове, на вашу думку, які, крім IT-галузі із високою доданою вартістю для нас в Україні, от з тими позиціями на шахівниці, які в нас зараз є, найбільш перспективні для інвестицій? Ну, за умови, звичайно, що ми в рейтингу Doing Business виповземо на якийсь більш пристойний рівень, ніж моє зараз. Ви знаєте, напевно, складно говорити, які перспективні для інвестицій, тому що не готові іноземні компанії інвестувати ж у наш ринок сьогодні. Я думаю, що міністерство навіть краще може на це питання відповісти. Я би дуже хотів, щоб ви доповнили, але питання в нас правового поля насправді. І іноземні інвестори, вони не готові інвестувати в Україну тільки тому, що вони не знають, що з цим бізнесом, цим розвитком і так далі буде через 2-3 роки від сьогодні чи через 5. Як тільки ми вирішимо питання правового поля, то тут не тільки питання інвестицій. Якщо правильно спрацює в правовому полі банківська система, так, то можна буде робити талановитим людям, можна буде заробляти гроші і реалізовувати проекти, не маючи ні копійки в кишені. Тому що якщо будуть правильно виконуватися домовленості, договора, працювати і так далі в судовому порядку, то можна буде в тристоронньому контракті так все прописати, щоб вивести цікавий стартап на ринок, продати його за шалені гроші і все без копійки в кишені. Якщо ви маєте доповнення з приводу. Дякую. Ну, по-перше, зелена енергетика, вона є найбільш востребована. Чому? Тому що є закон про розвиток зеленої енергетики, де державою передбачено, що вона 100% викуповує кіловат-години, які вироблені завдяки альтернативним істочникам, джерелам електроенергії, по тарифам, зафіксованих в євро. І, звичайно, це дуже цікаво нашим інвесторам, по крайній мірі, вони хеджують свій ризик в валюті. Тому тільки у нас зараз проєктів майже на мільярд підтримки і інвестицій, які заходять для будівництва такого роду станцій в Україні.
Які ще проекти? Проєктів насправді багато. Україна у нас дуже багато на проєкти. У нас інфраструктура не розвинена, треба робити проєкти. У нас єдина галузь, дійсно, яка зараз генерує 2 мільярда валового доходу, це IT-галузь. Тільки завдяки тому, що наші державні діячі не знали, як її закерувати, вона, власне, так вперед рванула. Але це не значить, що тільки на цьому треба зупинятись. То, що такі молоді люди привозять нам таких потужних спікерів, і це проєкт бізнесовий, але тим не менше, вони роблять соціальний внесок, вони розповсюджують серед студентів, враховуючи це, якісь додаткові кошти можливо було отримати. Друге, на базі цього форуму проводиться дійсно конкурс стартапів. І запрошуємо всі, так само молодь, які мають якісь бізнес-ідеї, можливість презентувати зразу можливості у Восніку, розумієте? Це так само потужно. Не треба боятися, треба робити свій бізнес. І той, хто бізнес в Україні робить, в кінці кінців він добивається успіху. І це заклик якби для всіх, не треба думати, чи можливо, неможливо. В Україні можливо робити бізнес. І є багато прикладів побудови успішного бізнесу, у тому числі якби спільного з іноземними нашими партнерами. Дякую за запитання. Дякую. Я бачила ще запитання в першому ряду. Доброго дня. Запитання Олеру. А чому ви обрали іменно державну інвестиційну кредитну установу? Дякую. Дякую за запитання. Ви знаєте, не те, що ми обрали. Це такий процес постійної співпраці нами як комерційної структури, образотворчої структури з державними різними установами. І я дуже вдячна, що саме комітет інвестицій при Міністерстві економіки, вони побачили ту дію, ті справи, які ми робимо, і звернули увагу. І ви звернули увагу на розуміння, що потрібно дійсно це підтримати, наш захід, і далі вже максимально зробити для економіки і для інвесторів, для стартапів, для молоді все, що можемо ми винести в рамках Олером Форум Вану. Тому, знаєте, це така взаємна співпраця, і це не те, що ми когось шукали чи комусь відмовляли. Так. Тендерів не влаштовували. Так. Так, я дуже вдячна, що саме Володимир Валерійович визнав, що дійсно це така можливість, яка може і на імідж України відіграти в дуже гарному ключі, і для інвесторів, для інвестиційного клімату зробити таку важливу планку підняти. Тому тільки так. Воно все робиться на взаємності. І знаєте, що я хочу додати такий момент? Було питання попереднє, в які сфери вкладати. Ви знаєте, я би трошечки глибше дивилась на цей момент. Нам важливо звернути увагу на освіту в нашій державі і на патріотизм в нашій державі. І саме це стосується нашої молоді, бо це наше майбутнє. І тоді повірте, що оскільки в нас дуже багато талантів, і якщо і правовий сектор в нас буде, і реформи гарні, і економічні реформи в нас будуть, але ще й буде фундамент, який буде на філософії в країні, триматися і на ментальності нашого суспільства, то тоді можливості просто безкрайні у нашої молоді в будь-якій сфері і досягати результатів, і робити дуже гарні проекти, і розвивати різні сфери в нашій Україні. Бо ми дійсно талановиті, але треба звернути увагу на освіту і на патріотизм. Я вважаю, що це основні моменти. Дякую. Дякую. Дякую, панове. Дякую усім гостям. Напевно, на цій ноті будемо завершувати. Спікера запросили на форум. Так, чути? Чи можна, щоб запросили ще на форум і ще раз проговорили про це, розказали, коли, де і хто буде спікери? І чому їх цікавить Україна? 30 вересня відбудеться Олером Форум Ван, відбудеться на самій великій критій площадці України, це Палац спорту. І склад спікерів просто феноменальний, так можу сказати. Це люди, які
першопрохідці, які в кожній в своїй сфері змінювали повністю бачення і економіки, і людства. І саме це Стів Возняк, який буде представляти Apple, це Чарльз Адлер, це співвласник Кікстартеру. І ми знаємо, що Кікстартер саме це та, ну, та площадка, яка повністю змінила бачення суспільства на взаємодію стартапів з інвесторами. Також буде співвласник штучної платформи, ну, якби платформи Siri, яка вона змогла впровадити штучний інтелект вже на, ну, в праці для людства, Адам Чеєр. І самий відомий спікер в топ-рівня і топ-номер один його вважають у світі по лідерству і змінам – це Маршал Голдсміт. Так що спікери дуже цікаві, вони всі будуть вперше в Україні. А, ще Ілля Лаурс – це відомий венчурний інвестор, який входить в топ-20. І він перший, хто запровадив магазин мобільних додатків, і саме, да, ми зараз не уявляємо, як би ми могли зараз бачити наш мобільний телефон без додатків. Тобто це людина така, теж вона впровадила щось нове у світі. Так що буде дуже цікаво, будуть багато нових інсайтів, знань, бачення, яким буде світ, яким бачать наші спікери Україну на протязі ближайшого майбутнього. Чому вони приїздять в Україну? Тому що, по-перше, вони бачать потенціал, бо дійсно зараз наша держава, вона знаходиться на стані змін, а всі зміни, вони йдуть на краще. Якби не було зараз важко, якими б не були зараз задачі дійсно у різних сферах, але любі зміни дають можливості. І якщо ми зможемо ці можливості використати на найкраще, то Україну вважають дуже багато країн як таким серйозним ігроком на міжнародній арені. І ті спікери, які будуть по-перше в Україні, вперше в Україні, і люди відомі у світі, вони приїздять саме за тим, щоб побачити нас, побачити бізнесменів, відчути нашу країну саме на місці. Буде багато спілкувань, тому що на другий день в нас ще заплановані дискусійні панелі з усіма спікерами форум ВАНУ, і там вже будуть залучені і держструктури, і серйозні українські бізнесмени, щоб можна було вже говорити з людьми форума, спікерами форум ВАН про подальшу співпрацю в рамках всієї нашої держави. Так що всіх запрошую 30 вересня в Палац спорту. Так, ще маємо одне запитання. І в контексті того, що ви сказали, чи буде Володимир Ставнюк на форумі як спікер, а якщо буде, то про що буде спік? Ми підтримуємо проведення цього форуму, саміту, але, власне, я там буду присутній, буду як слухач присутній, тому що ті спікери, які там зараз є, які пані Оля презентувала, ще раз до вашої уваги, я думаю, що кожного, включаючи і міністра, я сподіваюся, і прем'єр-міністру, буде цікаво послухати, власне, їх. Тому дамо слово нашим запрошеним гостям. Да, дякую за питання. Все, крайнє запитання на сьогодні. Прошу. Щиро дякую за презентацію. Нагорний Сергій, Українська конфедерація журналістів. От ви зазначили про відомих людей, які прийдуть в Україну. Зазвичай такого рівня люди вже, коли її хочуть відвідати якусь країну, куди вони планують приїхати в Україну, вони вже знають всю попередню інформацію, з ким будуть зустрічатися. І, можливо, є практика така, от таких людей, вони можуть вкладати гроші в деякі проекти. Чи передбачено в рамках цього форуму буде, можливо, бізнес, якісь партнерські зустрічі, закритий формат буде, відкритий, куди з ким може переговорити. Дякую дуже. Ну, дивіться, у нас є другий день, де ми плануємо участь спікерів. Це дискусійні панелі, де можна буде в формальній, неформальній обстановці поговорити на ту чи іншу тему. На тему інвестицій в тому числі, на тему інвестиційної привабливості, на тему проєктів, які в Україні можна
реалізовувати за інвестиційні кошти за кордону. Той ж самий Kickstarter, наприклад, правильно? Я так розумію, що людини звертаються не тільки, будуть звертатися тут українські інвестори, яким потенційно цікава співпраця, але з інших країн так само. Тобто не виключено, що люди матимуть можливість не тільки поспілкуватися чи послухати спікерів, але вони матимуть можливість так само і знайти потенційних інвесторів для своїх проєктів. Дякую. Дякуємо нашим гостям, дякуємо усім присутнім у залі. На цій ноті будемо завершувати.